Одна з моїх плечок із взуттям. Не стоїли на той момент ізначально 1200 євро. Я попала на сумасшедшу скидку і забрала за 10 тисяч гривень. Обуви багато у Ірини Білик. У моєї бойової подруги, у неї, мабуть, 1000 пар. Ми розпитали в зірок все про їхнє улюблене взуття і навіть зазирнули до кількох зіркових гардеробних. Найцікавіше вже за мить. У деяких зірок такі колекції взуття, що можна відкривати цілий бутик. Взяти хоча б співачку Надю Дорофєєву. Значну частину гардеробної зірки займає саме взуття. Практично не носить Надя туфлі на підборах. Від них зірка відмовилась після того, як стала сольною виконавицею. У мене було два костюми вже в сольному проєкті – на підборах і без. Так ось, коли я танцюю без, я значно сексуальніша і отримую більше фідбеку від чоловіків. Обожнює взуття без підборів інша відома співачка Мішель Андраде. Просто мені подобається красива обувь, але я кросівки обожаю. Тож то, даріть мені кросівки, коли ви хочете. Не обов'язково праздник, день рождення, Новий год. Коли ви хочете, тоді ви можете. Що дарить Мішель Андраде? Кросівки. А як щодо улюбленого бренду, Мішель? Я дуже люблю бренд Prada. Прям дуже сильно. От скоро осуществити це свою мечту. Чому б і ні? До слова, бренд Prada обожнює ще одна юна зірка – блогерка Аня Трінчер. Prada, отакі ботинки, саме популярна модель. Мечта моєго года, я цілий год мечтала о цих ботинках, тому що вони стоїли на той момент ізначально 1200 євро. Я попала на сумасшедшу скидку і забрала за 10 тисяч гривень. Є серед зірок і ті, для кого підбори – невід'ємна частина життя і сценічного образу. Співачка Ірина Федишин звикла до яскравих луків. Взуття зірка обирає теж відповідне. Взуття в мене теж чимало. Багато, знову ж таки, концертного, більше, ніж повсякденного. Саме в таких туфельках буде мій кліп зараз появиться. Оце так арсенал височенних підборів. Спробуйте на них потанцювати під час кількагодинного концерту. Співачка Оля Цибульська теж вразила нас кількістю взуття на підборах у своїй шафі. Одна з моїх плечок із взуттям, тут є улюбленці, це от взуття від Хмари Оксани. У мене є туфлі із останньої колекції Маквіна при житті, це теж подарунок одного популярного артиста. Дуже модні. Жовтий ботинок, є ще такі шльовки, яких ми знімалися в кліпаки, це хоче любитися, з пушком, для еротичних забав. Незважаючи на чималу кількість модного взуття на підборах, Оля зізнається, у повсякденному житті все ж обирає комфорт. Я найбільше в житті люблю носити носки, шкарпетки, шльопанці, кросівки і сексуальність. Про улюблене взуття ми розпитали і в акторки Вікторії Булітко. У мене огромна склад каблуків, я недавно навіть питалася щось пересчитати, около там чого-то 35. Это, возможно, я даже что-то упустилось, то, что где-то там еще в коробках. Ну, у меня прям заоблачных прям цен таких не было, но, наверное, самая-самая дорогая пара – это 9500 гривен. Вот это самая дорогая, которая типа вот на любые мероприятия максимально удобный там каблук. Может, это даже и какой-то и бренд. Ну, то есть я не смотрю никогда на это, мне вообще не важно. Мне главное, чтобы реально было удобно. И вот это был максимально удобный каблук и нарядная. Та є серед зірок і ті, хто не може взути свою найдорожчу пару взуття, навіть на червону доріжку. Ну, найдорожчі – це в мене туфлі є Dior. Мені колись їх подарувала моя мама на день народження, але я вам хочу сказати, на жаль, я їх так берегу, як зіницю ока, і зараз в мене трішки більше нога, ніж були ті туфлі, тому вони так стоять, знаєте, для, як то кажуть, для пам'яті. А всі інші – це туфлі must-have сьогодення, це наші українські дизайнери, наші українські, і вони зараз дуже гарно шиють і хороші є варіанти. А просто зараз ми ексклюзивно покажемо колекцію взуття фітнес-тренерки Марини Боржемської. Зірка зізналась, вона почувається комфортно у будь-якому взутті. Хоча мої діти завжди сваряться. Вони кажуть, мама, одягає підбори, тому що тобі дуже красиво, тобі це личить, і ти зовсім, в тебе зовсім інша постава. А я кажу, я навіть в кросівках вмію гарно ходити і тримати поставу. Вистачає в гардеробі Марини і кросівок, і елегантних підборів.
маленька частина того, що в мене є, тому що в мене дуже багато взуття, правда. Я скажу, що для людини, яка постійно на знімальному майданчику, коли ти виходиш в кадр, в тебе воно має бути різноманітним. У мене не тільки воно спортивне, але і класичне. Раніше в мене було декілька пар взуття, а зараз моя колекція поповнюється. Я почала себе балувати як дівчина, тому що раніше я собі цього не дозволяла. Те, що зараз я сама собі купую, мені подобаються такі лодочки. Вони підходять, мені здається, під все. І тут такий дуже зручний каблучок. Невеликий, але зручний. Ось це найдорожча пара взуття зірки. Серед тих, що стоять, то ось ці кілька сотень. Буде можливість. Якщо я зможу, я собі буду дозволяти і дороге взуття. Ну, але я просто не сильно розумію, як це можна хизуватися, правда. Ну, я не люблю це. Утім, є серед зірок і ті, для кого купівля взуття – це справжній культ. Обуви много у Лины Билык, у моей боевой подруги, у нее, наверное, 1000 пар, потому что в каждой стране мира мы покупали обувь. И я помню, в Лондоне мы даже купили в самом дорогом магазине Harrods ей 5 пар сапог. Она не могла выбрать, я говорю, Ирин, давай купим все. И мы купили 5 пар сапог. В каждой стране, в каждом городе, в каждом, даже в Украине на гастролях, после концертов мы заходим в самые лучшие магазины, и Ира там покупает обувь, у нее такой фетиш. Та и сам Дмитро тоже не отстает. Ну, я, кстати, тоже обожаю обувь. Я бегаю, смотрю, слежу, высматриваю, что мне подойдет, что мне понравится. У меня не так много, хотя много, но не 1000. Серед зіркових чоловіків, які так обожнюють купувати взуття, співак Позитив. Очень много обуви, у меня около 50 пар кроссовок. Обувь, которая уже устарела или мне надоела, я ее часто могу отдать своим друзьям. Это может быть парни из балета, это могут быть, может быть мой дедушка, если ему подойдет по размеру. Сам Позитив теж іноді отримує взуття у подарунок. Саме так йому дісталася його найдорожча пара кросівок. Це пара, мабуть, останніх якихось з моделей Puma, яка мені дісталася безплатно, тому що це наші спонсори були. А ось і зірковий рекордсмен серед кількості взуття – Філіп Кіркоров. Свою гардеробну він показав Ксенії Собчак і шокував навіть саму ведучу. Тим часом світська левиця Світлана Вольнова бере не кількістю, а якістю взуття. Ба більше, вона вважає, що є в її гардеробі пари взуття, які слугують їй талісманом. Є везучі і невезучі. У мене є серебряні бріоні, які я сьогодні не надела, у них колосально високий каблук, думала, трудно буде танцювати. Це, мабуть, такі найлюбіші щасливі бріоні. Я все время в них хожу на свидання. Мені подарила Єлена Голіц, вона приїхала з Італії і говорить, слушай, я не можу в них ходити, може бути, ти зможеш. Я говорю, я в них не тільки зможу ходити, але й танцювати. Тож, яке б взуття ви не обрали, комфортне чи щасливе, головне, аби воно дарувало вам радість.